Вітаю усіх, хто нас дивиться. Білі плями медреформи за версією профспілок. Це тема сьогоднішнього нашого прямого ефіру. Ми також транслюємося у Фейсбуці, тож там ви нас можете бачити і ставити свої запитання в рамках обговорення нашої теми. У нас в студії представники, які напряму відповідають за медичну реформу. Це пан Володимир Богайчук, начальник управління охорони здоров'я Тернопільської обласної державної адміністрації. Доброго вечора. Також у нас є представники профспілок, які трішки критикують медреформу. І сьогодні ми будемо говорити також і про невиплату заробітної плати. Це нас пан Володимир Кузів, голова обласної організації профспілки працівників охорони здоров'я. В іншій студії нас теж є гості, які безпосередньо теж причетні до медичної галузі. Це пан Михайло Никеруй, головний лікар Центральної Требувлянської районної лікарні. І також Ігор Шуфляк, лікар Підволочиської районної лікарні. І Андрій Присяжний, який представляє профспілки, голова Тернопільської обласної ради профспілок. Вітаю усіх. Отже, почнемо, напевно, із заробітної плати, бо це дуже важливо. Дуже багато обговорюють і в рамках медреформи, яка буде заробітна плата у лікарів. Бо колись ми в цій студії теж обговорювали, що хірург, який отримує 3,5-4 тисячі гривень зарплати в нашій країні, а в Європі 4 тисячі євро, буде замислюватися над тим, як йому працювати і де йому працювати. Тому ми про це будемо говорити і в рамках, яка буде зарплата в рамках обговорення медреформи, яка буде зарплата у лікарів. Але на даний момент ми говоримо про заборгованість цієї заробітної плати. І вона є, і немала. Правда, цифри, які ми будемо показувати зараз нашим глядачам, трішки різні, то ми будемо говорити саме чому. І сколихнула, власне, ця тема Україну і Тернопільську область внаслідок пікету, мітингу профспілок у Києві. От, попрошу режисерів зараз мітинг цих профспілок просто показати, щоб бачили, що там було багато людей. І питання таке, чому заборгованість із заробітної плати є на сьогодні на Тернопільщині? Будь ласка. До мене запитання, так, наскільки? Так, так. Доброго вечора всім. Ну, наша команда, команда Степана Барни, Віктора Овчурюка, працює вже 2 роки. І, на превеликий жаль, нам дісталася така, скажімо так, десь ситуація, а саме багато лікувальних закладів, це номерні лікарні, це дільничі лікарні, це районні лікарні з великою кількістю ліжок. І сьогодні область, на превеликий жаль, займає передостаннє місце щодо кількості ліжок. Тобто ми серед областей, які є найбільша кількість ліжок. Відповідно, звичайно, що кількість ліжок за собою веде і обслуговуючий персонал, це молодший персонал, середній персонал, лікарський персонал. У нас є дуже багато дільничних лікарень, де багато областей, які на протязі років незалежності, скажімо так, позакривали такі лікарні. У нас, на превеликий жаль, є сьогодні такі лікувальні заклади, в яких, якщо можна сказати про надання якісних медичних послуг, то ну, я, як керівник охорони здоров'я, не можу сказати про те, що сьогодні в таких лікувальних закладах надаються якісні медичні послуги. Якщо взяти... Але вони є і ну, зарплата... Так, але вони є. І звичайно, що сьогодні прийняття рішення щодо перепрофілювання таких закладів, чи в амбулаторію загальної практики сімейної медицини, чи взагалі закриття таких закладів неефективних, приймає рішення органи місцевого самоврядування. Тобто сьогодні районні дільничі номерні лікарні, вони фінансуються з місцевого бюджету. Тобто отримують субвенції через районний бюджет. Значить, з 1,5 мільярда коштів, які йде на охорону здоров'я, я з певністю можу сказати про те, що 200 мільйонів ми витрачаємо просто, ну, скажімо так, на вітер. Хвилинку. Попрошу режисерів дати нам зображення борг Тернопільщини і зарплати медичним працівникам, для того, щоб ми бачили, які це суми, а ви зараз прокоментуєте.
Річ в тому, що відрізняється от версія ваша, наскільки я вас правильно зрозумів, коли ми з вами спілкувалися, і версія профспілок. Профспілки кажуть, що борг із зарплат медикам Тернопільщини – це понад 30 мільйонів гривень, 35 мільйонів гривень – це версія профспілок. Ваша версія, що так, значно більша сума – це 150 мільйонів гривень за 2,5 місяці. Так, ну, потреба сьогодні, лікувальні заклади подають 300 мільйонів, яка потреба сьогодні. Але загалом, по нашим підрахункам, значить, становить 150 мільйонів. Серед обласних закладів це 65 мільйонів, а далі сума, яка необхідна для того, щоб закрити, скажімо, заробітну плату якраз центральних районних лікарень, номерних і дільничних лікувальних закладів. Ігор Іванович, якщо дозволите, я хотів би тут внести певну ясність. Дані профспілок – це реальна, вже існуюча на даний час невиплата чи затримка виплати заробітної плати. А дані управління охорони здоров'я – 150 мільйонів гривень – це дефіцит коштів на виплату заробітної плати до кінця року. Так. Хоча цей дефіцит коливається і до, як каже пан начальник управління, і до 300 мільйонів гривень. Так. Тобто це різні поняття. Це не одна і та ж категорія. Я перепрошую, якщо можна. Будь ласка. Якщо можна. За даними обласного управління охорони здоров'я, на сьогоднішній день нам необхідно коштів 35 мільйонів 963 тисячі. За нашими даними, якщо з врахуванням боргу, то треба 46 мільйонів 79 тисяч і 800 гривень. Чому в нас розбіжності є? Те, що управління збирає, це все правильні всі дані, але в нас ще, ми ще включили сюди невиплату оздоровчих, які повинні виплачуватися так, як і освітянам, за 2016 рік. Вона становить десь приблизно 10 з лишніх мільйонів гривень. Це борг за 2016 рік. Я говорю про 2017. Тепер ще раз давайте чітко пояснимо нашим глядачам і медичним працівникам, чому цей борг є. Наскільки я зрозумів, так, враховуючи те, що у нас є територіальні громади, і є заклади, які не надто добре функціонують, але водночас територіальні громади не збираються відмовлятися від цих закладів, отримуємо. Цей борг утворюється, і водночас територіальна громада не може це профінансувати, бо чекає грошей із центрального бюджету, так? Ну, дивіться, давайте все ж таки будемо по сумі 150 мільйонів, тому що це більш, скажімо так, реальні цифри. Це заборгованість, це кошти, які нам необхідні, щоб закрити цей рік по заробітній платі. 150 мільйонів? Так, ну, орієнтовно, тому що змінюється це по показникам першого півріччя. Значить, яка ситуація? Сьогодні, по підсумках роботи 2016 року, значить, звичайно, що заборгованість по заробітній платі чи проблема заробітної плати або фінансування галузі – це не тільки цього року. Тобто вона виникала кожного року, як правило, і наприкінці року, значить, була стабілізаційна дотація, за рахунок якої покривалися ті борги і так далі. Так само було в попередньому році. І я знаю, що буде ще і в цьому році також. Але все ж таки, ну, я хотів би десь проаналізувати так, якщо б можна було глибше, ситуація, яка складається. Значить, аналізуючи 2016 рік, у нас виникала фактично така сама заборгованість. І в кінці року, значить, коли в нас прийшла сума стабілізаційної дотації, за рахунок яких ми мали закрити, скажімо так, рік і виплатити заборгованість медичним працівникам, половина районних лікарень повністю справилася з бюджетом. Тобто такої заборгованості по лікувальним закладам не було. А саме завдяки чому? Завдяки тому, що сьогодні політика управління охорони здоров'я, обласної державної адміністрації заключається в максимально ефективному використанні ліжкового фонду, відповідно створення умов для пацієнта, забезпечення кадровим потенціалом, обладнання і так далі. Тобто, якщо головний лікар, який сьогодні, ну, на превеликий жаль, він підпорядковується тільки, скажімо так, управлінню охорони здоров'я, як вищій структурі охорони здоров'я в області, а загалом це вони утримуються, медична субвенція, яку отримують безпосередньо з місцевого бюджету, з району, через районний бюджет, ну, треба приймати інколи такі рішення, які не є популярні. Тобто, якщо лікувальний заклад, я можу говорити про це дуже багато, в якому реально немає, хворих немає. От сьогодні в нас є такий лікувальний заклад, ми буквально говорили перед передачею, де сьогодні 80 чоловік обслуговуючого персоналу, знаходиться тільки двох
дітей на оздоровлення. Тобто річний бюджет складає 6 мільйонів. Ну, якщо ми будемо сьогодні, я сьогодні не тільки як начальник управління, а я сьогодні говорю як пацієнт. Тобто мене не задовольняє ситуація така, що тому що 6 мільйонів ми реально витрачаємо, я не знаю, куди ми його витрачаємо. Я вас зрозумів. Тобто ви кажете так, якщо ми не будемо зараз змінювати сьогоднішні реалії, так, і якщо територіальні громади не прийматимуть рішення по тих лікарнях, які... Територіальні громади і районні ради, і районні ради не будуть приймати так рішення по лікарнях, які не мають навантаження. Так. А це приймати рішення, наскільки я розумію, це скорочення або закриття цього лікувального закладу, то такий борг нас виникатиме і наступного року, звичайно, навіть якщо ми проведемо реформу. Так. Тобто війдемо реформу, підемо в ці обслуговування. Тобто технічно ми будемо налагоджувати роботу, а фінансово у нас далі будуть ті самі проблеми. І замість того, щоб ми займалися розвитком, закупляли обладнання, ми реально будемо проїдати якраз ті кошти, які сьогодні виділяються на охорону здоров'я. Ну, от бачите, от ви кажете, що от так воно взаємопов'язано. Але водночас на мітингу у Києві представники профспілок охорони здоров'я говорили про те, що вони якраз проти закриття лікувальних закладів і скорочення, власне, лікарів, які працюють у цих медзакладах. Не тільки лікарів, а взагалі медперсоналу. Якщо можна. Як ви збираєтесь вирішити цю ситуацію? Тому що, бачите, водночас ми хочемо, щоб була нормальна заробітна плата у лікарів, щоб не було заборгованості, а вона є на даний момент. І ми наступимо наступного року на ті самі граблі. І ті самі граблі були в 2016 році. То як ви, яка пропозиція профспілок, як виходить з цієї ситуації? Розумієте, в нас треба дивитися, ну я згідно з Володимиром Григоровичем, але основна проблема виникає не в цьому. У нас є чудовий закон, основи законодавства про охорону здоров'я, де є чітко написано, що фінансування на охорону здоров'я повинно бути не менше 10% від ВВП. В нас на сьогоднішній день, в наші всі часи в незалежності України, саме більше було виділено коштів на охорону здоров'я 3,6% від ВВП. Хоч Всесвітня організація охорони здоров'я говорить, що якщо в країні виділяється менше як 6% на ВВП, від ВВП, від доходу держави, то цієї медицини практично не існує. Що в нас і є? Це йде просто розвал, скажімо так, охорони здоров'я. Скажіть, будь ласка, ми не говоримо про те, що наші зарплати заборгованість само собою, але то, що є недостатнє фінансування, це є факт. Мало того, зараз ще поставили, я хочу сказати, ну, частково і ще захист головних лікарів. Вони вимушені скорочувати і штати, і кадри через те, що їм дали глобальний бюджет. Довели їм ту суму, яка прийшла по субвенції. Но наше є інше питання. Наше повинні бути додаткове фінансування, повинно бути від громад, об'єднаних територіальних громад і від районної райдержадміністрації. Що практично у нас майже додаткового нічого немає. Ну, оце от фінансування, бачите, ми, ну, у нас тема білі плями, медреформи за версією профспілок. Це також біла пляма. Але так, і це біла пляма, але водночас от ми почали із заробітної плати для того, щоб закінчити, а далі вже обговорювати всі решту білі плями. Хочу запитати вас, пане Володимире, що очікувати людям, бо був попереджувальний мітинг, так, наскільки я розумію, це попереджувальний. Буде виплачена заробітна плата? Так, вистачить грошей до кінця року? Якщо можна, я думаю, це головне питання, яке зараз, якщо нас слухають працівники цих медичних закладів, яких є заборгованість, то вони хочуть почути цю відповідь. Ну, я погоджуюсь з Володимиром Петровичем про те, що дійсно фінансування галузі, скажімо так, хотілося б краще. Це безумовно, але... Значить, враховуючи ситуацію, яка складається, якщо реально ми не будемо проводити ніяких кроків щодо приведення лікувального закладу найбільш ефективного по кількості ліжок, ще раз я повторюся, по кількості, значить, працівників, які спеціалісти реально, по умовах перебування хворого і так далі, по обладнанню, яке мали б бути в лікувальному закладі, ми реально просто новий рік будемо починати з тої самої ситуації. Хоча в цьому році ми дуже багато зробили, і повірте, що сьогодні головні лікарі реально, ну, більшість, я можу сказати, навіть 90% розуміють, що сьогодні питання конкуренції. Я думаю, ви всі чули про те, що сьогодні йде питання створення госпітальних округів. Я думаю, що всі неодноразово чули про те, що перспектива сьогодні
кошти за пацієнтом, це світова медицина, це сьогодні в Європейському Союзі, це сьогодні за кордоном, в країнах Заходу сьогодні працює тільки така система, тобто кошти за пацієнтом. І якщо сьогодні ми не будемо працювати, я не кажу про те, щоб закривати лікувальні заклади, я кажу про те, щоб головний лікар чи керівництво лікувального закладу, власники, районна рада, об'єднані територіальні громади проводили максимальну роботу щодо ефективності лікувального закладу, ефективності роботи. І якщо цього не буде, і коли кошти підуть за пацієнтом, повірте, ні управління охорони здоров'я не буде закривати лікувальні заклади, ні міністерство, а закриють лікувальні заклади, знаєте хто? Самі люди. Тому що люди, якщо людина прийшла в лікувальний заклад, прийшли кошти. Якщо людина не відвідала лікувальний заклад, не отримала ту медичну послугу, яку вона хоче, відповідно, потрібно буде утримувати лікувальний заклад, і кінцевий результат – ці заклади закриються. Тобто сьогодні політика… Раз, давайте ми про це будемо говорити, але поетапно, бо є кілька тез, які… Це якраз ті білі плями, які профспілки намалювали, так? Тобто вони їх взяли звідкись. І ми бачимо, що деякі вони просто підтверджуються нас в процесі розмови. Заробітна плата буде до кінця сьогодні, року? Сьогодні ми говоримо про наступний рік, так, але до кінця року. Я переконаний в тому, що буде. Сьогодні питання 30 мільйонів, і я думаю, що в кінці року буде стабілізаційна дотація. Я думаю, що ми питання закриємо. Але це не вихід. Це якщо ми будемо... Зрозуміло. Дивіться, хвилинку. Про заробітну плату. Як тільки-но медики вийшли на вулиці міста Києва, відразу було підготовлено і вже завізовано Міністерством фінансів розпорядження Кабінету міністрів про виділення коштів із резерву до медичної дотації в сумі 559 мільйонів гривень. Це на всю Україну. Частина, звичайно, прийде і в нашу рідну Тернопільську область. Але для цього треба було, щоб люди вийшли на вулиці. У нас чомусь не виходить того, коли даєш пропозицію і кажеш, люди добрі, є отака проблема. Давайте ми розв'яжемо за столом переговорів, в вигляді якоїсь переписки. Виявляється, якщо можна, що не послухають. Так, але коротко. Я не повністю згідний, тому що... Була доведена цифра 15 мільйонів по розподілу коштів на Тернопільську область. Це попередньо, ще до виступу медичних працівників. І друге, це 15 мільйонів, це сума, яка по розподілу коштів, які мали йти щодо Луганської, Донецької області, якраз розподілу тих коштів. Тобто 30 мільйонів, вже говорилося давно про ту суму. Єдине, що вона, як правило, якщо ви розумієте, вона, як правило, як завжди, вона поступала вересень, жовтий місяць. Якщо Володимир Петрович пам'ятає, так що тут немає питання. В іншій студії пан Ігор Шуфляк, ви як лікар тої лікарні, в якій заборговують гроші, вашу заробітну плату. Ви будете чекати на заробітну плату? Чи знову будете мітингувати? Я вже не чекав. Я один з тих, хто приймав участь. Я голова профспілки медичних працівників Підволочиського району. І я дозволю собі трохи не погодитися з начальником управління. Біда наша не тільки в тому, що люди самі будуть визначати, а в тому, що ми почали, перше, адмінреформу, яку не закінчили, передали частину лікувальних закладів громаді. От скажімо, Підволочиська центральна районна лікарня мала перейти в Підволочиську громаду. Підволочиська громада, я є депутатом цієї ради, не може взяти на фінансування центральну районну лікарню. В чому вина медичних працівників? Тобто є оця колізія, це, до речі... То не одна колізія, не одна колізія. В нас на сьогоднішній день... Напевно, сама більша в області заборгованість. Ми єдині, хто в області показав заборгованість 2 місяці. Ну, якщо можна, я прокоментую. То не рахуючи невиплачену виплат на оздоровлення. Хвилинку, я лише хочу заактуалізувати, що профспілки на мітингу своєму говорили не тільки про заробітну плату, але й говорили те, що стосується медреформи. І говорили про те, що в якійсь мірі відсутній діалог між органами влади, профспілками охорони здоров'я і суспільством. І по великому рахунку оця наша зараз дискусія, вона це підтверджує, тому що перше підтвердження, якщо вони вийшли на вулицю, це означає, що якби був діалог, він був би погашений, план
виходу на мітинг був би погашений діалогом. Далі, коли йдеться про якісь такі проблеми, які можна було би якимось чином вирішити. І оцю неузгодженість між ланками самоврядування вони теж наголошували на своїх. Це я спілкувався із рядовими працівниками, із профспілок і керівниками профспілок. От, я перепрошую. І таким чином оця неузгодженість між ланками це теж одна з частин, що говорить про спілкування. Я хотів би на ляпку відповісти, якщо можна. Можна хвилиночку. Я перепрошую, ви знаєте, і тут йде мова про те, що ви говорите, йде мова, у нас, наприклад, в мене нормальна співпраця, як що, що понеділка на їхній нараді. Йде питання, ви пропустили ще одна річ. Наша основна вимога була про те, що з 29.09.16 року ми вступили в колективний трудовий спір на рівні України з Кабміном. І от тут якраз і було питання про те, що нас просто не чують. І якщо ви бачите, наша перша вимога була, яка про спілок, коли ми вийшли на вулицю, ну, призначити міністра охорони здоров'я. У нас же досі Уляна Супрун, ВО, міністра охорони здоров'я. Як можна виконувати обов'язки тобто більше року? Тобто ви хочете, щоб призначити міністра охорони? Звичайно, щоб ви знали, що ви спілкуєтеся з людиною, яка конкретно відповідає абсолютно, за конкретну абсолютно справу. Вірно. І тут же тоді знаходити співпрацю. Якщо, пан... якщо в нас в області, то в нас таких питань немає. Ні з головними лікарями, ні з начальником управління. Давайте тоді, якщо можна, якщо я мушу прокоментувати. Пану Володимиру дає можливість прокоментувати. Ну, перш за все, у нас взагалі немає проблем з профспілками. І тим більше, я сьогодні представляю не тільки управління охорони здоров'я, а представляю пацієнта. От я як пацієнт. Мене сьогодні ситуація, яка є в охороні здоров'я, не задовільняє корінь. Тобто я сьогодні начальник управління, завтра я можу бути взагалі безробітний, і мене сьогодні, ну, не, мене сьогодні не задовільняє. Я не знав, хто буде сьогодні моїм опонентом, скажімо так, але якщо я недавно ми проводили аналіз роботи районної лікарні, і повірте, ну, наприклад, сьогодні давайте ми проаналізуємо так невеликі показники, перед тим ми говорили. Значить, апендектомії 7 за рік. Ну, послухайте, якщо сьогодні хірург у районній лікарні проводить 7 операцій на апендицит, ну це я перспектива лікарні немає ніякої. Пояснюємо для глядачів, якщо значить, хірург... Якщо хірург дуже мало робить оперативних втручань, значить, виявляється, що люди туди не йдуть. Тобто ми маємо показники. Ми маємо показники сьогодні. І ми дивимося по показниках, скільки прооперовано хворих, скільки пролікованих, і так далі, і так далі. Скажіть, сьогодні, ласка, сьогодні їхні для... сусіди, дозвольте, сьогодні сусіди Волочиськ набагато потужніші. Тобто сьогодні більшість людей їде в Волочиськ. Тобто на даний час потрібно працювати не тільки головному лікарю, а і колективу, для того, щоб створити новий, нормальний кадровий потенціал, щоб реально хворі не їхали в Тернопіль, щоб Скалат їхав в Піволочиськ лікуватися, тоді відповідно буде і кошти. Да, я згідний з тим, що адміністративна реформа десь крокнула, крок зробила вперед, тут я повністю погоджуюсь, але, шановні колеги, ну 25 років ніхто не робив ніяких реформ. Чи в нас будуть помилки? Звичайно, що так. Чи ми можемо помилятися? Звичайно, що так. Чи в нас будуть проблеми? Так. Але ну, якщо нічого сьогодні не робити, ми почали втрачати лікарів, сьогодні лікарі виїжджають в Польщу, Чехію і так далі. Сьогодні... Тобто ми або приймаємо рішення, або ми утримуємо ціни, або ми давайте платимо за нормальні медичні послуги. І особисто, наприклад, коли сьогодні Володимир Петрович говорить про те, що малий відсоток ВВП, повністю погоджуюсь. Але сьогодні, якщо нашу охорону здоров'я дати ще 20 мільярдів, повірте, результату не буде ніякого. Тобто для нас, для пацієнта не відчують взагалі ніякого результату. Якщо не змінити саму систему охорони здоров'я, вона повинна бути в корні змінена. І мені все рівно, чи сьогодні там ВО обов'язки, Супрун, чи там хтось інший. Сьогодні реально МОЗ пропонує конкретні зміни. І зміни не то, що там сьогодні на рівні, значить, це зміни, які охорона здоров'я, яка працює в Польщі, в Хорватії, в Німеччині і так далі. Тобто, якщо ми не поміняємо систему, фінансування додатково, скільки нам їх не давали, завтра нам знову дадуть, погасять заборгованість, на слідуючий, якщо ми нічого не будемо робити, у нас знову на та сама виникне заборгованість. І ми будемо проїдати, а ніякого розвитку, ніяких технологій, і наші хворі будуть їхати в Рівне, в Луцьк, Львів і так далі. Дякую. Уточнююче запитання, бо думаю, глядачам має бути цікаво. Ви наголосили, що хірург 7 операцій. Ну, я сказав, що... Якщо справді мало практики, так. Є якісь стандарти щодо того, скільки хірург має робити операцій в рік, для того, щоб він не втрачав своїх навичок? Ну, я зараз, дивіться, значить, звичайно, що хірург повинен оперувати кожного дня. Якщо хірург оперує кожного дня, відповідно, він фахівець. Я не знаю, хто з нас тут стоячий чи сидячий в студії, якщо акушер-гінеколог приймає одні пологи на 2 місяці, чи хтось піде до такого акушер-гінеколога. Хіба, ну, чисто випадково.
Сьогодні люди хочуть реально отримати якісні медичні послуги. Сьогодні нема проблем, сів автобус, і чоловік поїхав в обласну лікарню, чи в будь-який лікувальний заклад, де є спеціаліст. Тобто сьогодні завдання, сьогодні є присутні головні лікарі. Я говорю про те, що я всім це говорю, що, колеги, якщо сьогодні ви не будете працювати над якістю медичних послуг і над кваліфікованими кадрами, а тому що кадри неможливо виховати за один чи за два дня, їх треба виховувати десятки років. І якщо сьогодні в лікувальному закладі нема нормальних спеціалістів, я знаю багато, я вже маю досвід, тому що я працюю вже не один рік, 20 років працюю в медицині. І якщо, наприклад, лікувальний заклад немає хірургії, перспектива лікувального закладу немає. Це залишається там 20 терапевтичних ліжок і все. Якщо є хірургія, травматологія, кшестова гінекологія, далі лікувальний заклад він працює, він процвітає. Тобто, але має бути певне навантаження, звичайно, щоб що лікарі підтримували звичайно, кваліфікацію. Звичайно, і тоді буде довіра пацієнтів до цих лікарів. У мене запитання до представників профспілок. Чи ви проти цієї медреформи? Ви думаєте, а я режисерів прошу дати нам зображення, яке ми скопіювали із Фейсбуку. Це після вашого пікету у Києві активно поширювали люди, які підтримують медреформу. І от бачимо, хто ми, значить, профспілка медпрацівників, що ми хочемо гідну зарплату лікарям, що ми робимо, протестуємо проти підняття зарплат. Ну, типу, медреформа, люди так зрозуміли. Я розумію, що це реакція людей в соцмережі. Люди сприймають, що медреформа – це є результат того, що в майбутньому лікарі будуть отримувати більшу зарплату. Звичайно, що. Ваш протест люди сприйняли як супротив медреформі, а отже, підняттю заробітної плати. Ви думаєте, є телефонний дзвінок? Відповідь на це запитання. Ми вас слухаємо. Ми вас слухаємо. Говоріть. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Можна говорити? Маю питання до начальника управління охорони здоров'я. Власне, багато говорить про кадрові зміни, про підготовку кадрів. Але крім того, вам ще питання, скільки закупили обладнання для тих лікарень, для районних лікарень, для обласних. Зіни, ну якщо можна. Щоб ті лікарі мали можливість працювати відповідно на відповідному обладнанні з відповідною якістю надання послуг. Так, дуже гарне дякую. Запитання. Дуже серйозне запитання. Від себе уточню, для нас пацієнтів. Ймовірних пацієнтів, будемо так казати. Всі ми пацієнти. Так. Гіпотетичних. Гіпотетичних. Дуже важливо, щоб в результаті реформи ми маємо сімейного лікаря. Це дуже добре, що ми можемо звертатися до людини, якій будемо довіряти. Але я більше буду довіряти лікареві, навіть якщо в нього були понад 2000 пацієнтів, тобто практики буде достатньо. Якщо він буде мати достатньо обладнання, щоб можна було обстежувати. Розумію. Ну, дуже дякую за запитання. Дійсно, досить важливо сьогодні забезпечити лікаря обладнанням. І президент сьогодні заявив про те, що загалом сума 14,1 мільярда гривень, які мають, значить, отримати сьогодні сімейні лікарі. І вже в цьому році більше 4 мільярди гривень якраз отримає сімейна медицина в цьому році. На слідуючий рік, наскільки я розумію, і з тих слів, які сказав президент, 11 мільярдів. Значить, що важливо для нас? В ракурсі медичної реформи, звичайно, ми сьогодні змінюємо первинну допомогу. Тобто йде поступові зміни. Це саме електронна система пацієнта, далі вибір сімейного лікаря, гарантований пакет, який має надаватися державою для того, щоб можна було забезпечити якраз його пацієнтом, його пацієнта. Далі програма «Доступні ліки», де сьогодні по окремим речам сьогодні люди отримують безкоштовно медикаменти. Проводимо реімбурсацію інсуліну, де також з нового року ми будемо через аптечну мережу реалізовувати препарати. Тобто все це разом, скажімо так, ми робимо для того, щоб почати от перший етап. Без електронної декларації, електронної системи реально взагалі кроків ніяких не могло бути. І сьогодні ми в області, ми це вже запровадили, незважаючи на те, що сьогодні на рівні Верховної Ради ще не проголосований закон про якраз введення електронної системи пацієнта. Друге.
Я підтримую сьогодні людину, яка телефонувала, тому що, на превеликий жаль, область наша на протязі останніх років взагалі не отримала ніяких грантів. Тобто ми були поза, увагою і багатьох. Тому обладнання нас десь було гірше, ніж в інших областях. Ми реально взагалі нічого не отримали. Тому що сьогодні ми не маємо того ж самого кардіоцентру, про який ми говоримо, і ми готові його десь відкрити буквально через якихось там декілька днів, в жовтні місяці. Ми сьогодні не мали, ми сьогодні маємо диспетчерський центр, який ми будемо також відкривати буквально на днях. Тобто сьогодні реально в попередньому році було вкладено більше 100 мільйонів гривень на охорону здоров'я, серед якого закуплено дуже дорогостоюче обладнання. Сьогодні виділено державою 26 мільйонів гривень для закупівлі ангіографа, де буде, де будуть працювати кардіохірурги, нейрохірурги, судинні хірурги. Сьогодні ми реально змінюємо ситуацію в охороні здоров'я Тернопіля. Я це хочу сказати відверто, і дуже багато сьогодні вкладень. І вже в цьому році, завдяки підтримці голови обласної ради, обласної адміністрації, ми хочемо закупити, ми плануємо закупити лінійний прискорювач, який дасть можливість врятувати, ну, я без перебільшення, тисячу життів. Тобто на рахунок обладнання погоджуюсь, і ми відстаємо дуже серйозно по відношенню до іншого. Тобто нам багато треба надолужувати. Так. Але ще раз, уточнення до мого уточненого запитання. Ці, власне, обладнання, про які ви говорили, так. Ну так, десь, наскільки я розумію, вони більше будуть зосереджені саме там в районах або в обласному центрі. А от звичайні сімейні лікарі, вони я будуть... Я ж вам сказав, 4,1 мільярда гривень, це орієнтовно наша область отримує 160 мільйонів гривень на первинну допомогу. На первинну допомогу, так. Все. Це тільки первинна допомога. Тобто ми вже так пропрацювали і думаємо про те, що ми закупимо, що нам необхідно крайні зараз закупити для того, щоб забезпечити нормальну роботу сімейної медицини. Дякую. 160 мільйонів. Даємо можливість тепер профспілкам, профспілки цій студії і цій студії, представники, відповісти на оце запитання. Тобто, чи ви не проти реформи, в якій частині ви проти? І чому саме, от якщо ви бачили це в Фейсбуці, то от така реакція людей на це, чи ви погоджуєтеся? Ми не проти реформування, скажімо так, але ми говоримо про те, що воно має йти в юридичному полі згідно з нашою Конституцією, яка існує на сьогоднішній день. Погодьтеся, що коли заробітна плата одинакова, якщо навіть лікар без категорії, який прийшов після інституту чи університету, він зараз, йому також доплачують, як і молодшому медичному персоналу, до тих 3200, які є. Тобто в нас знівелювалися міжпосадові оклади повністю. Тобто проти зрівнялівки? Проти зрівнялівки, звичайно. Не може бути такого. Якщо можна. Значить, ну, я підтримую Володимира Петровича, але є в чому нюанс. Ну, розумієте, коли підняли мінімальну заробітну плату 3200, звичайно, перехідний період. І цей перехідний період нам треба пройти. Звичайно, що хірург вищої категорії не може отримувати таку саму суму, таку саму зарплатню, як санітар. Згідно з 100%. Але перехідний період, ну, тобто немає проблем. Якщо ми вийдемо на нормальний рівень оплати праці, я думаю, що це все буде цей просто час. Ну і ще повертаюсь до цього питання ще раз. Якщо по великому рахунку, Володимир Жович, також, я думаю, погодиться, у нас практично ті кошти, які є, виділяються на лікувальний заклад, це є в більшості, це є 70 чи 80% на заробітну плату, обов'язкові платежі, це енергоносії, ну і треба ще щось виділити на харчування і медикаменти. На медикаменти це виділяється буквально копійки. Скажіть, будь ласка, якщо людина з села, яка, ну скажімо так, чи соціально не захищена, вона прийшла в лікарню, з якими медикаментами вона повинна прийти? Медикаментів в лікарні нема. Все, що, якщо людина попадає в лікарню, вона зобов'язана купити ті медикаменти, які їй напише лікар. Якщо можна, підтримую. Бо досі, вибачайся, бо ще досі, от, чому наша також була вимога в тому, що зверталася про те, що повинно бути державою розроблено хоча б мінімальне надання медичних послуг, безкоштовне, яке повинно бути гарантоване. Значить, державою. Володимир Петрович, ну, я думаю, що, можливо, ви знаєте, все ж таки, гарантовано це екстрена медична допомога, і сьогодні відповідний пакет розроблений на рівні первинної допомоги. Тобто поетапно все йде. Друге, ну ще раз говорю про те, що сьогодні 1,5 мільярда бюджет Тернопільської області, 200 мільйонів ми витрачаємо просто десь повітря. Якщо ми сконцентруємо без політичних всяких лозунгів, а реально зробимо, ми можемо зробити, це не може зробити прем'єр-міністр чи президент,
чи Степан Спанч Барна, чи Віктор Вікторович Овчарук, це сьогодні органи місцевого самоврядування, ми разом маємо прийняти рішення і створити максимально конкурентно спроможні лікувальні заклади. Тоді, відповідно, ми зможемо не просто займатися бюджетом проїдання, а реально використовувати кошти раціонально. А щодо енергоносіїв, то я думаю, що ви знаєте, що сьогодні вони вже сьогодні не йдуть в статті охорони здоров'я, а сьогодні вони фінансуються за рахунок місцевого бюджету. Тобто сьогодні місцевий бюджет має бути, скажімо так, кошти спрямовані з місцевих бюджетів для того, щоб проводилися утеплення приміщень, тобто максимально використовувати енергоефективні технології там і так далі, і так далі. Тобто всі напрямки, я думаю, що досить позитивні. Єдине, що, звичайно, час. 25 років реально ніхто нічого не робив. Розумієте? Дякую. Дякую. Будь ласка. Ну, відносно вашого питання, я хочу сказати, там 19 числа на Майдані журналіст каналу «Перший національний канал» задала питання. Ми чули, що ви проти реформ. Я кажу, а на що ви провокаційні питання взагалі то задаєте? Тому що ніколи профспілки не були проти реформ. І тут глядач задав слушне питання відносно фінансування, яке виділяється на райони, тому що ще обласні заклади, ну, менш-більш худо-бідно вони забезпечені медобладнанням, апаратурою, а райони взагалі не забезпечені. Питання, про яку конкурентну спроможність з обласними закладами ми можемо говорити мову. Ну, ви відносно, говорите, відносно, я ще, ви знаєте, коли болить, то я таке скажу. Відносно того, чи йдуть пацієнти, чи не йдуть. Волочиський район 6-7 років тому я разом з колегами мали 70-80 пологів з Волочиського району. Тобто все це відбулося тепер. Раніше... Ви розумієте, я одну річ хочу довести. Люди зараз збідніли до... Ну, взагалі, неможливо, вони не можуть себе забезпечити надання собі піти в аптеку, купити ліки. Я зрозумів. І воно зводиться, воно як замкнутий ланцюг тягне. Людина неплатоспроможна, лікар рекомендує шпиталізацію з приводу якогось захворювання, припустимо загострення. Вона неспроможна частину ліків взяти. Я не кажу за невідкладні стани. За лікування хронічних процесів. Воно ще заходить в глибшу хроніку і відсутність хворих на ліжку. А не від фаху лікаря. Я вам дякую, бо дуже коротко. Давайте тепер стисліше висловлюватися. Пан Михайле, ви теж представляєте вже не центральні медичні заклади, ви представляєте Трибовлянську районну лікарню, ви головний лікар. От ви поділяєте позицію колеги, що ви не можете конкурувати, тому що більше грошей, більше обладнань сходиться до обласних структур, а районні не можуть конкурувати, тому що там менше коштів, відповідно, лікар менше може конкурувати із лікарями, які є в лікарнях, які набагато краще забезпечені. Ну, однозначно, що ми не можемо конкурувати з обласними закладами. Це є рівень, розумієте? Як коли ми говоримо третій рівень, а районні лікарні, тобто, це другий рівень. Можна, бо це різні рівні. Ми можемо говорити... А ви конкуруєте, будь ласка, з Підволочиськом, скажіть. З Підволочиськом, Волочиськом ми можемо приспокійно конкурувати, звичайно. Тому що ми надаємо от другий рівень надання медичної допомоги, розумієте? У вас питання... сьогодні обладнання достатньо, щоб виконувати свою функцію надання медичної допомоги зараз в своєму районі? Повернемося до теми фінансування коштів і обладнання. Звичайно, що коштів сьогодні бракує всім, розумієте? Але питання, чого от ситуація в нас в Теребовлянському районі трошки інша. Я це називаю ефективний менеджмент, розумієте? Не тільки зі сторони центральної районної лікарні, а зі сторони територіальної громади, районної влади. Коли є тобто у вас оцей соціальний
діалог щодо медреформи відбувається. Коли так? є порозуміння між гілками влади і порозуміння між нами, то тоді питань не виникає. Завдяки тим же територіальній громаді, чи райдержадміністрації, районній раді, ми можемо сьогодні отримувати обладнання. І за останні роки ми його отримали на доволі серйозну суму. Ми маємо сучасну лабораторну діагностику, гематологічні, біохімічні, імуноферментні аналізатори, маємо лапароскопічну стойку, маємо комп'ютерний томограф, маємо мамограф, який цифровий, який в районі, в області, мабуть, що один. І маємо достатньо сьогодні кількість оперативних втручань. На другому рівні, я не говорю про третій, розумієте? Це, що говорив Володимир Григорович, апендектомія. Так, зменшилось, але в нас набагато більше зросла кількість планових оперативних втручань. За рахунок чого? За рахунок застосування малоінвазивних методів втручання. Це операції на варикозно-поширених ВЛМ, це холецистектомії, лапароскопічні холецистектомії, апендектомії і таке інше. Бажано тоді, говорити коли... термінологію простою мовою, щоб глядачі зрозуміли. Новітні технології працюють в районній лікарні. Ці технології, розумієте, це скорочення, по-перше, малоінвазивні методи, це скорочення терміну перебування і фінансової нагрузки на того ж пацієнта. Коли він йде на другий день додому, а от операції на варикозно-поширених венах на нижніх кінців в той же ж день, з операційного стола людина йде додому. Скажіть мені, будь ласка, як раніше він 2 тижні перебував в стаціонарі, скільки затрачувала ця людина на медикаменти, і на, а ми на продукти харчування і на обслуговування? Дуже багато, звичайно. Але зараз це треба все рахувати, розумієте? Коли ми вміємо рахувати, коли... Я не кажу, я ще раз повторююсь, нам бракує, мені бракує сьогодні на достатньо, я би, звичайно, на медикаменти, і хочу краще обладнання і таке інше. Але в тій ситуації, якій сьогодні є, ми в доволі непоганому стані. Якщо можна, пане Ігор. Але я, коротко, якщо я можна. Коротко. Я хотів би запитати Михайла Степановича, чи сьогодні взагалі є заборгованість по заробітній платі по Теребовлянській районній центральній лікарні? Немає. Чому в Теребовлянській центральній районній лікарні немає, коли фінансування йде на одного жителя однаково? Як в Теребовлянському районі, Збаразькому, Шумському, Кременецькому, Полтаві? Чому немає? Тому що провів правильно менеджмент. Він не звільняв людей, він поступово працював над тим, щоб створити нормальний кадровий потенціал. Сьогодні ми буквально перед програмою з ним говорили, він каже, я ще планую об'єднати таких відділень, чи як ви кажете? Кажу, да, це супер. Через, і в нього сьогодні є комп'ютерний томограф. Я не знаю, в районній лікарні, де є комп'ютерний томограф. В нього сьогодні є мамограф. Ні один раз, коли ми говорили про створення госпітальних округів, він не говорив про те, що він хоче в такий округ, чи в такий. Не сьогодні говорять, вони кажуть, вони розуміють, сьогодні вони вчаться за кордоном, їдуть, підвищують кваліфікацію лікарі. Сьогодні до них хворі йдуть. От і все. Якщо прийняти під Волочиськ і Теребовля однакове фінансування на одного жителя, що під Волочиськом, і що в цьому. Але в нього сьогодні є обладнання, сьогодні є приватне державне партнерство. Працюйте, запрошуйте, давайте можливість поставити лапароскопічну стійку. Обладнання – це ж, ну, це менеджмент. Сьогодні головний лікар має бути ще менеджером в системі охорони здоров'я. Я сьогодні на рівні області виступаю як менеджер. Якщо я сьогодні не створю конкурентну спроможну область, перспективи хворі, вони і так їздять по інших областях. Ми сьогодні стараємося поміняти ситуацію. От і все. Під Волочиську сьогодні скільки мільйонів заборгованості? Теребовлі немає. В попередньому році теж в нього не було заборгованості. І в багатьох районах така є ситуація. Оці відповіді на запитання. Гаразд. Профспілки погоджуються з таким трактуванням, чому саме. Тобто, де є соціальний діалог? Шановні колеги, Ігор Іванович, ми сьогодні з вами вдвох люди, які не розбираються в медичних термінах, бо ми з вами не маємо медичної освіти, правда? Але ви представляєте профспілки, які в Києві. Ми сьогодні, так, сьогодні обласна рада профспілок, вона об'єднує 18 галузевих профспілок, які звертаються з певною періодичністю в лікувальні заклади. І сьогодні, на моє пересічне таке переконання, я вважаю, що реформа мала би забезпечити виконання 3 задач. Ну, перша задача – це, звичайно, покращення матеріальної бази. Для того, щоб я прийшов в лікарню і мені могли надати якісну допомогу, навіть якщо і не лікувати, принаймні не обстежити. Друга задача – це доступність тої допомоги. Сьогодні ми поки що стверджуємо про те, що людина не може собі дозволити якісного медичного лікування, бо вона просто на це не має грошей. Сьогодні прийти в травматологію, тобі кажуть, давай спочатку гроші на гіпс, а потім ми тобі той гіпс накладемо.
І, згідний, крім того, отже, почалися були там певні реформаторські дії, пов'язані з створенням цих центрів первинної медико-санітарної допомоги. Я вже вивчив, я ж орієнтуюся в перших, других, третіх рівнях. І от створили там лабораторію, кудись забрали, щось інше створили. Я приходжу до свого лікаря, в мене там захворювання інфекційне. Вона мені дає талончик і каже, через 14 днів ви підете здасти аналіз крові. Я кажу, чому? А там така черга. А як, ну, якщо я якщо через 14 можна, днів... Хвилинку, нас просто, от, ми повинні рухатися вперед, тому що у нас залишається все і менше часу. І третє, важливий елемент. Реформа повинна покращити стан соціально-трудових відносин і рівень життя, рівень забезпечення працівників галузі. Оце важливо. Ви дасте відповідь на це запитання, але я хочу одночас і поставити запитання ще одне, бо ми постійно говоримо про те, що, ну, не вистачає коштів, так, на обладнання і все. І наскільки я розумію, і буде не вистачати. Якщо так? така ситуація буде далі, звичайно, що на так. медицину по Україні скільки? 60 мільярдів, так, ну, виділяють? Загалом в кожній області є така ситуація. Інші області, де могли провести якісь радикальні кроки, звичайно. Але ці 60 мільярдів, я підозрюю, залишаться і наступного року. Тільки медреформа може дати нам якимось чином виграти від перерозподілу цих коштів, десь щось закрити, десь, скажімо, оптимізувати. Але сьогодні і самі глядачі ставлять питання про те, що давайте введемо страхову медицину. Ми щось трошки будемо платити, і це буде допомагати нам. Ваше ставлення усіх до цього питання, ви думаєте, і водночас я хочу запропонувати вам зараз, бо питання медицини, виявляється, достатньо гостро стоїть щодо уваги суспільства. І питання медицини сьогодні посідає четверту сходинку у рейтингу тих соціальних проблем, які люди хочуть, щоб вони були якомога швидше вирішені. І, тобто це їх болить. І вони вважають, що ця тема на четвертому місці у їхніх головних тем, які їх цікавлять сьогодні у суспільстві. Там є багато ще інших нюансів. Я просто звернувся до соціолога для того, щоб ми всі зрозуміли, наскільки серйозну тему ми обговорюємо, не тільки коли йдеться про суми і все решту, але що люди дуже уважно стежать за цим процесом. І нам треба сьогодні справді налагодити максимально цей соціальний діалог між усіма, щоб навіть якщо десь менеджмент, на вашу думку, не працює, то треба максимально поговорити, щоб цей менеджмент запрацював. Тому що ми маємо сьогодні протести профспілок, а коли він не запрацює, можуть бути якісь певні соціальні, мікросоціальні вибухи. І нам тільки в рамках соціального діалогу можна ці соціальні вибухи погасити. Зараз я попрошу режисерів дати нам коментар соцдослідження пана Андрія Гірняка, який є соціологом і, відповідно, розкаже, наскільки важливе це питання для суспільства. А це дослідження було проведено саме на Тернопільщині. Тобто ми говоримо про Україну, а саме це стосується Тернопільщини. І думаю, на моїм запитанням про страхову медицину. У нас є найсвіжіше опитування за останній місяць, і воно відображає думку мешканців Тернопільської області саме. Тобто ми не екстраполюємо це на Україну, а саме Тернопільської області. Ми бачимо, що медицина – це є один з важливих чинників, який у всіх дослідженнях займає одні з передових місць. В даному випадку по області Тернопільській це четвертий чинник, зазначущий, який турбує громадян. Тобто з 12 найосновніших четверте місце загальне. Тобто це одне з базових таких питань, проблем, яке турбує всі верстви населення і за будь-якої влади. Причому є дуже цікава диференціація за різними аспектами. Основних вікових когорт від наймолодших до найстарших, то є пряма залежність. Тобто найменше турбує це студентів, близько 13%, більше старше покоління, ще більше передпенсійне покоління і найбільше пенсіонерів. Тобто бачимо, зберігається тенденція така, поки грім не гряне, мужик не перехреститься. Поки щось не заболить, відповідно, менше тим цікавлюся. Також за стать. Цікаво, що абсолютну перевагу надають цій проблематиці жінки.
жінки майже вдвічі більше цікавляться цією проблематикою, ніж чоловіки. Бо закономірно, знову ж таки, жінки є берегинями, вони лікують і чоловіків, і дітей, і відповідно це проблема з жіночим обличчям. Також, якщо говорити за рівнем освіти, то набагато більше турбує ця проблема людей без вищої освіти, ніж людей з вищою освітою. Бо оскільки люди з вищою освітою, аспект самоосвіти і пошуку інформації самостійно відображає повністю задоволеність цими процесами. Що нас дивувало, що мешканців міст і сіл турбує медицина абсолютно паритетно. Тому що здавалося б, в сільській місцевості набагато менше інфраструктура розвинута, так, порівняти з обласними лікарнями, міськими. Також цікаво, що нерівномірно це питання турбує мешканців різних населених пунктів. Найбільше турбує проблеми медицини саме мешканців Тернополя, міста Тернополя. І також найвищі показники осіб, які цікавляться цією проблематикою, в Бучицькому, Гусятинському, Монастириському і Теребовлянському районах. Набагато менше, приблизно на 10%, турбує ця проблема в Лановецькому, Шумському, Збаразькому і Підволочиському районах. Тобто, якщо бачите заріз по районах, абсолютно різна увага приділяється мешканцями до цієї проблеми. Ну, отже, маємо таку картину. Тепер давайте коротко, тому що дуже є мало часу, власне, по страховій медицині. Бо, на думку простих людей, це могло би вирішити якимось чином, хай не багато, з кожного там 20, 30, 50 гривень, але якщо ми беремо тільки там 20 мільйонів людей, які можуть платити це велика сума на всю країну. Ну, якщо можна, значить, в ракурсі реформ сьогодні йде зміна системи фінансування, і якщо ми говоримо про ефективність використання коштів, сьогодні достатня сума, яка йде на охорону здоров'я, вона, скажімо так, якщо б ми реально використовували ті кошти ефективно, вона була б зовсім інакша ситуація. І сьогодні МОЗ пропонує в ракурсі реформ, значить, створення Національної служби здоров'я, яка безпосередньо буде проплачувати за надання медичної послуги. Тобто буде проведено розрахунок на первинному рівні медичної послуги, вторинному і третинному. Зараз стартує первинна допомога, реформа первинної допомоги. І пізніше вторинна 2020 року, це госпітальні округи і далі вже тоді третинний рівень. В ракурсі, скажімо так, страхової системи оплати охорони здоров'я буде проходити на рівні держави. Тобто це держава за рахунок тих коштів, які сьогодні виділяються на охорону здоров'я, буде якраз проводити Національна служба здоров'я. Крім того, буде можливість різних страхових компаній долучатися до цієї державної страхової системи, тому що сьогодні держава буде надавати відповідно гарантований пакет медичних послуг, як я вже сказав, на первинному, вторинному, третинному рівні. Ігор Іванович, до речі, коли приймалося закон про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, там і було передбачено медичне страхування, один із п'яти видів страхування соціального. І це єдиний вид соціального страхування, який так і не був запроваджений, хоча законодавчо передбачений. І якщо говорити навіть про теперішні реалії, ми розуміємо, що в нас за різними оцінками 50% економіки знаходяться в тіні. Люди працюють неофіційно, вони не беруть участі у фінансуванні суспільно важливих ділянок освіти, охорони здоров'я, тому що охорона здоров'я сьогодні виключно фінансується із бюджетних коштів, а це податки, які ми з вами, як платники податків, повинні платити. І виходить таким чином, я приходжу в лікарню, як працівник, який працює офіційно, я вже сплатив податок ПДФО, я сплатив єдиний соціальний внесок, частина з нього вже пішла, в тому числі, на охорону здоров'я, але я зобов'язаний теж купити ліки, я, можливо, навіть повинен заплатити за якісь інші послуги. І приходить неофіційно працюючий, який кладе собі гроші виключно всю в кишеню, не сплачуючи жодних податків, і в нього, звичайно, значно ширші можливості. Тому я за впровадження саме страхової медицини. І світовий досвід це підтверджує, що це є правильне рішення. Якісь там агенції, центри, які там будуть керувати фінансовими потоками, це одне. А от страхова медицина – це справедливіше.
Це значно справедливіше. Хочу запитати лікарів, які... Я як говорю, як людина, яка не лікар. Лікарів, ви підтримуєте страхову медицину? Звичайно. Саме перше, чого підтримую, тому що то є саме перша відповідальність лікаря перед пацієнтом за надання послуги. Пацієнт сплатив гроші і хоче, і тоді він хоче спитати, чи якісну послугу лікар надав, чи не якісну. То є єдине правильне. Будь ласка. Звичайно, що ми підтримуємо страхову медицину. Ця реформа, яка сьогодні є, це є, по суті, є страхова медицина. Це є державна страхова медицина. Це є, по суті, як мінімальний гарантований пакет. Розумієте? А якщо хоче людина більше, розширити спектр надання допомоги, будь ласка, є страхова компанія, купи собі більший страховий пакет, і ти будеш на це отримувати більшу послугу. Досить серйозно вивчали на рівні різних фахівців. Якщо сьогодні, буквально завтра, ввести страхову медицину, і не буде ніяких змін, реальних змін в системі охорони здоров'я, це всі кошти, які підуть на охорону здоров'я, поглотять страхові компанії. Тобто ефективність страхової медицини – це як дійсно сьогодні на рівні уряду, і на рівні держави, на рівні МОЗу. Це гарантований пакет за рахунок коштів, які є. І за... Тому що якщо ми сьогодні людям ще, скажімо, додаткові якісь навантаження дамо, це вони і так сьогодні реально не можуть сплатити те, що вони сплачують. Тобто гарантований пакет за рахунок держави, створення Національної служби здоров'я, яка буде проплачувати, починаючи первинна допомога, далі вторинна і третинна. Крім того, є послуги, які надаються безкоштовно. Сьогодні йде мова про те, що багатьом по різних нозологіях, кардіохворим, де буде закуплено державою стенти і буде 100% надаватися невідкладна допомога при гострому інфаркті міокарда. Якщо хворий буде бажати десь щось краще отримати, він тоді буде доплачувати. Сьогодні програма «Доступні ліки», завдяки якій сьогодні є препарати, де хворому надають допомогу. Якщо він хоче інші якісь препарати, він від цього препарату може доплачувати. Тобто це йде, це поступ... якщо ви це бачите, сьогодні реально йде, скажімо так, зміна самої системи охорони здоров'я. Без зміни ми нічого не зробимо. Гаразд. І наостанок я би хотів, щоб ми послухали, власне, що говорять люди. Наголошую одразу для усіх і для глядачів, що це, ми зараз представимо бліц-опитування, це не соцдослідження, це не соціологічна вибірка, це просто думки людей. Ми поставили два запитання. Що вони би хотіли зараз найближчий час побачити в плані змін у медицині? І чи готові вони підтримати сьогодні скорочення медичних закладів і лікарів? Послухаймо їхні думки. Що би ви хотіли, щоб змінилося в системі медичного забезпечення в нашій країні? Ну, напевно, що якість обслуговування більш якась така, щоб була краща. Бо самі знаєте і бачите, які в нас зараз лікарні і як воно все це є. От. Ну і щоб лікарі були якісь такі більш опитніші і могли зробити якусь консультацію, надати людям і так далі. От. Ціни теж на ліки зараз дуже дорого, щоб лікуватись, і зараз тяжко, можна сказати так. Ну, ясно, що хотіли би, щоб була чесна медицина, щоб зникла корупційність, щоб ми мали лікарів, які відповідають за свої наслідки своїх дій і відверто і правдиво відносились до своєї роботи. І ясно, що згідні за це, щоб вона була платна, але щоб вона була правдива. А ви підтримуєте скорочення мережі лікарень, скорочення кількості лікарів? Ні. Я підтримую на рахунок того, щоб обирати можна самому свого сімейного лікаря і, наприклад, для своєї дитини педіатра. Це мені подобається, і що збільшить кількість, і йому зарплату збільшить лікаря, це я підтримую. А на рахунок скорочення, то ні, звичайно.
в першу чергу, звичайно, я би хотіла, щоб були спокійні наші люди старше покоління, яке би не хвилювалося, що воно захворіє завтра і не буде мати за що лікувати. Щоб були спокійні молоді сім'ї, молоді мами, що вони зможуть своїм діткам надати медичну допомогу, що вони не будуть страдати від того, що їхні дітки хворіють, а вони безсильні перед цим. Ну і я вважаю, що наші лікарі є дуже хороші лікарі, дуже хороші спеціалісти, але біда в оплаті праці їхній, і, напевне, вона їх теж спонукає до якихось таких, може, не завжди гарних, не завжди моральних таких вчинків. А ви підтримуєте скорочення медичних закладів і скорочення лікарів? Категорично проти. Категорично проти, тому що, як на мою думку, приходиш під кабінет, там повно людей. Це не говорить про те, що їх треба звільняти. Де є вільний, де є людей нема, де є нема черги, то я розумію, що, можливо, то не такий спеціаліст, але медичних працівників скорочувати не можна. Я проти. Що ви хотіли, щоб в першу чергу змінилося в системі медичного забезпечення в Україні? Це так зразу важко сказати, не знаю. Просто хочеться, щоб все, ну, щоб ми були здоровими. А щоб ми були здоровими, звичайно, треба, щоб було відповідне лікування. Хоч я думаю, первинним, напевно, повинні ми самі за себе дбати. Ми повинні слідкувати за своїм здоров'ям. І от, власне, змалку десь прививати те, що людина має бути здоровою. Це дуже важко все. А вторинним вже, безумовно, все те, що має там паралельно йти з тим. Підтримуєте закриття медичних закладів, скорочення лікарів? Ну, не мені, не компетентна я для того, щоб про це говорити, який склад, що нам для того треба. Можливо, і кількісний склад необхідний, але нас всіх, я думаю, в Україні турбує якісний склад. От ми подивилися не повністю, бо, на жаль, час вже вичерпаний, але ви помітили, що там було це провокативне запитання, яке стосувалося скорочення лікарів і зменшення кількості медичних закладів. Скажу ще більше, що люди не все знають про медреформу. От ви говорите про оптимізацію. Тобто, напевне, в рамках того соціального діалогу з суспільством, профспілками, треба більше говорити про те, от що ви зараз кажете. Йдеться зараз кардинально про скорочення лікарів і про скорочення кількості медичних закладів, чи не йдеться? Хочу дати вечірну відповідь на це запитання. Постараюся, напевно, що значить, сьогодні не йде про закриття ні одного лікувального закладу. Сьогодні потрібно, як буквально тільки що сказала людина, якраз жінка, яка коментувала, має бути якісні медичні послуги. Тобто сьогодні для нас, для управління, для кожного мешканця важливо отримати якісні медичні послуги. Яким чином вони можуть бути отримані? Це, знову ж, умови, далі нормальний кадровий потенціал, обладнання. Тобто тільки завдяки тим трьом речам ми можемо отримати якісні медичні послуги. І якщо взяти приклад Теребовлянської центральної районної лікарні, це ж він не скоротив, він працював на протязі багатьох років, він аналізував, проводив, значить, десь кадрову політику. Ні одної скарги надійшло з районної лікарні про те, що там якось скорочено чи оптимізовано і так далі. Але це має бути систематична робота. Це якісні медичні послуги. Без якісних медичних послуг ми не можемо отримати результату. І людям байдуже, які ми будемо проводити реформи, що ми будемо робити, як вони будуть називатися. Люди хочуть реально сьогодні отримувати результат. Привітного лікаря, якісні медичні послуги, нормальні умови. Доступні ліки за вартістю. Доступні ліки. Або більша зарплата, щоб їх купити. І більша зарплата медиків, звичайно. Дякую. Гаразд, я усім дякую за участь у програмі. На жаль, час наш уже вичерпаний. Сподіваюся, що ми надалі будемо обговорювати якраз оці наріжні суперечливі питання і пояснювати нашим глядачам суть медичної реформи і що вони отримують у результаті, і за чий кошт. Всім дякую, що нас дивилися. Бувайте здорові! Бачу.